Вітаю! Зараз майже середина липня. Я серед лісу на такій галявині з різнотрав'ям збираю лікарські рослини. І одна з лікарських рослин, які я обов'язково збираю, це звіробій. Я гадаю, що більшість з вас знає, як він виглядає. Звіробій – рослина багаторічна. Обов'язково зрізаємо квітучі стебла ножицями, щоб його не висмикувати з корінням. Тому що, уявіть, от щоб зацвісти, 4 роки має пройти. Це звіробій звичайний. Якщо на просвіт подивитися на його листочки на сонце, то можна побачити, що він наче в дірочках. Характерною ознакою звіробою, якщо ви його ніколи не збирали, це квітка, яка при розтиранні фарбує пальці в бордовий колір. Туди. І це найхарактерніша ознака звіробою, за якою ви його ніколи не сплутаєте ні з якою іншою рослиною. Звіробій взагалі одна з найпопулярніших рослин в народній медицині, хоча його визнає і офіційна медицина також. В народі вважається, що звіробій лікує 99 хвороб. Але найчастіше його використовують при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Раніше його використовували і в стоматології. Звіробій має кровоспинну дію, антибактеріальну, протизапальну, а також детоксикаційну. Гадаю, що багато хто з вас при застуді запарював з іншими рослинами ще й квіти звіробою. Але зараз я використовую звіробій зовнішньо. Я готую звіробійну олію. І в цьому році якраз настав той час, коли в мене закінчилися запаси моєї звіробійної олії. Тому що зазвичай я це роблю приблизно раз на 2 роки. Звіробій дійсно ж дуже цінна лікарська рослина, проте треба знати і протипокази для вживання. Це, як завжди, індивідуальні алергічні реакції, вагітність, а також враховуємо, що звіробій має фотосенсибілізуючі властивості і не рекомендовано при вживанні препаратів зі звіробою виходити на палюче сонце, особливо влітку, тому що він знижує захисні бар'єри нашої шкіри від ультрафіолету і можуть виникати опіки або кропивниці, подразнення шкіри. Також звіробій має детоксикаційну функцію. Окрім того, що він може виводити всякі недобрі речовини з нашого організму, він також може виводити і лікарські препарати, які ми вживаємо, або знижувати їх дію, або повністю нейтралізувати. Тому, якщо ви вживаєте якісь лікарські препарати, обов'язково треба вивчати, чи можна поєднувати їх зі звіробоєм. Також звіробій не рекомендується вживати тривало і в великих кількостях. Звіробійна олія готується дуже просто, довго зберігається, а використовують її для лікування ран, опіків, трофічних виразок та інших шкірних проблем. Для приготування олії насправді дуже багато рослин і не потрібно збирати. Зазвичай використовують перші приблизно 5-7 см квітучих, хоча можна і до 20 см рослини використовувати. Останнім часом звіробій дуже багато досліджують з приводу його властивостей як антидепресанту. Взагалі дуже цікава рослинка. І зараз давайте рушаємо з вами до кухні, та я поділюся з вами своїм досвідом приготування звіробійної олії. І головне правило при приготуванні олії на травах – це обов'язково дати полежати рослині добу, щоб позбутися зайвої вологи. Так в майбутньому при настоюванні наша олія не запліснявіє. Підв'ялений звіробій я тепер нарізаю в тару, в якій буду готувати мацерат. Можна побачити, що стеблинки ще згинаються, проте рослина вже наполовину підсохша.
Я зазвичай великий об'єм не готую, тому що це масло дуже економічне в використанні. І невеличкими шматочками подрібнюю. Рекомендують використовувати базові олії, така як мигдальна, виноградних кісточок, оливкова. Я, наприклад, готувала і з мигдальної олії, а також і зі звичайної рафінованої сонячної. Відмінностей в ефекті я не помітила зовсім. Сьогодні я, наприклад, буду використовувати оливкову олію. Заливаємо нарізані рослинки повністю, щоб олія їх покрила. Далі я накриваю паперовими серветками, зав'язую і в такому вигляді ставлю на сонячне підвіконня на 40 днів. Після того ви побачите, як поміняється колір вашої олії, вона стане яскравого бордового гарного кольору. Тоді ви берете, проціджуєте, розливаєте в зручні вам пляшечки, герметично закриваєте, і таку олію до 2 років можна зберігати або в темній шафі без доступу світла, або можна в холодильнику зберігати. Якщо у вас є власний досвід приготування звіробійної олії, обов'язково діліться в коментарях. Показую вам залишки моєї звіробійної олії, яку я готувала 2 роки тому. І тут добре видно цей дуже гарний колір. Правда, на дні лишилося вже більше осаду, ніж олії, і саме тому я поповнюю її запас в цьому році. В моїй родині звіробійну олію ми використовуємо при опіках, як побутових, так і сонячних, ранах, синцях, висипах герпесу, або, наприклад, коли прикусиш щоку. Я пробувала при укусах комах мастити, не дуже допомагає. Діліться, як ви використовуєте звіробійну олію. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, душі, серці. До нових зустрічей у лісі!